Вітаю на календарі 14 квітня, субота, інформаційний випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні мої колеги підготували для вас інформацію про таке. Нарешті почали. Дорогу Мукачево-Рогатин-Львів ремонтують. Тривають роботи. Ремонт доріг у Кусті. Висадка дерев. Озеленення на Берегівщині. Зробити Україну чистішою. В обласному центрі відбулася толока. Більше як 40 країн світу висловили готовність надати своїх людей до складу миротворчої місії на сході України. Про це розповів президент України Петро Порошенко. Цитую: «У нас на сьогоднішній день більше 40 країн погодилися взяти участь у складі миротворчої операції на Донбасі, починаючи від Канади, представників країн Великої Сімки і завершуючи, наприклад, країнами Європейського Союзу, які не є членами НАТО», – заявив президент. Він зазначив, що як тільки миротворці забезпечать необхідні умови без безпеки на сході України, можна буде переходити до врегулювання політичної ситуації в регіоні шляхом місцевих виборів. За підсумками першого кварталу цього року закарпатська митниця перевиконала планові надходження на 200 мільйонів гривень. Половина з цієї суми, а саме 100 мільйонів, будуть спрямовані для ремонту автодоріг Закарпаття. Найближчими днями продовжать капітальний ремонт траси Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я, а також траси Мукачево-Рогатин. Із окружної Хуста і далі піде в бік Мукачева, наголошує Геннадій Москаль. Нарешті почали ремонтувати автомобільну дорогу Мукачево-Рогатин-Львів. З настанням сприятливих погодних умов дорожники активізувалися. Наразі бригада працює на Іршавщині. Скільки ям вже полатали підрядники та скільки ще попереду – дивіться в сюжеті. Асфальт розтанув разом зі снігом. Якщо коротко, то так можна описати стан дорожнього полотна на Закарпатті. Справді, після зими ями перетворилися на вибоїни, яких суттєво побільшало. Не виняток і траса Мукачево-Рогатин-Львів. Найбільш екстремальна ділянка між селами Кам'янське та Сільце. Катастрофа. Гарно виглядає. Це не дорога. Це вже нема слів. Не знаю, що сказати. Ремонтуєте машину часто? Раз в неділю. Ото раз в неділю мусить. Бо це не дорога, тут дороги нема. Тут є дорога, 2 кілометри дорога, а далі 8-9, взагалі нема асфальту. У нас бензин вже як у Європі, а куди ті всі гроші йдуть, не знаю. Нарешті на автошляху побачили дорожників, які з настанням сприятливих погодних умов активізувалися. Наразі підрядники латають ями на Іршавщині, біля повороту на село Доробратово. Проводиться ямковий ремонт Мукачево-Рогатин. Всю трасу будете ремонтувати в межах Закарпатської області, ну, чи як? Вже кілометрів 40. Скільки матеріалу буде, та й зависимість. Да, по факту все, як матеріал буде. Дорожники кажуть, сподіваються на хорошу погоду і надалі, аби якомога швидше полатати ями. Проте до якої точки автомобільної дороги Мукачево-Рогатин-Львів у межах Закарпаття дійдуть – невідомо. Все залежить від матеріального забезпечення від облавтодору. У Хусті на вулиці Волошина робота кипить. Там тривають дорожні роботи. Почали викладати бруківку. Крім цієї ділянки, планують упорядкувати ряд вулиць. Зокрема, і на під'їзді до місцевого стадіону. Також в перспективі і ремонт вулиці Львівської. Проект є, проте він не з дешевих. Детальніше про благоустрій Хуста розкаже моя колега Вікторія Василинець. Забрукують до кінця вулицю Дружби. Також цього року стартують роботи й на Бурканюка, зокрема на під'їзді до стадіону. Оскільки ми липень-серпень місяць хочемо відкрити це ж таки нашу центральну спортивну арену стадіон, і плануємо десь порядка 10 вулиць заасфальтувати в тому році. Завершити нерозпочату вулицю Грушевського, вулицю Німецьку, ну і цілий перелік. Найбільш критична ситуація наразі на Львівській. Це одна з найбільших автомобільних артерій міста. Дорожнє полотно на ній потребує повного оновлення. Проект є, але має дорогу вартість. Ми оголосили конкурс. Через місяць будемо знати, хто буде учасник. Єдина в нас проблема – занадто мало у нас поки що грошей на Львівську. Проєкт Львівської вулиці у нас складає ні много ні мало – 93 мільйони. Це дуже серйозний проєкт з заміною води, каналізації, газових віток і інших з тротуарами, бордюрами. Аби цей проєкт реалізувати, потрібно щонайменше 2 роки. Тим часом триває впорядкування території поблизу об'їзної. До нас звернувся підприємець, який би хотів все ж таки, щоб ми зачистили
пойму ріки ліва сторона, ці самонасіяні верби, кущі, це розсадник сміття, бруду. Там ми зараз хочемо провести зачистку цього, щоб на перспективу можна зробити нормальний, гарний городський пляж з грибками, з біотуалетами, з іншим, який так необхідний для хустян і для наших гостей. Нещодавно телеканал М-Студіо оголосив опитування, в якому цікавимось вашою думкою. Закарпатців та мукачівців щодо ситуації, яка склалася з дрібним бізнесом в Мукачеві. Для чого влада міста на чолі з мером блокує дрібний бізнес? Перший варіант – бояться, що складуть їм конкуренцію і вони стануть менше заробляти. Другий варіант – не хочуть, щоб мукачівці мали вибір, куди відносити свої чесно зароблені гроші. Або ж інші ваші варіанти. Пропонуємо дати відповіді на ці питання, а також надсилати варіанти на електронну адресу mstudiopress@gmail.com за номером телефону 067 311 72 77, також на сторінці М-Студіо у мережі Facebook та у Facebook-групі Мукачево Лайв. Смертельна ДТП під Мукачевом. 16-річна дівчинка померла в кареті швидкої. Аварія трапилася на трасі Київ-Чоп неподалік поворотів на села Іванівці та Давидково. Приїзду слідчо-оперативної групи дочекався водій на місці автопригоди. Попередньо встановлено, що 21-річний водій автомобіля «Форд Мондео», рухаючись у напрямку обласного центру, здійснив наїзд на дівчину, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Від отриманих травм мешканка Мукачівщини померла в лікарні. В рамках кримінального провадження слідчі призначили ряд експертиз, встановлюючи всі обставини та причини автопригоди. Також поліцейські звертаються до всіх очевидців та водіїв машин, які обладнані авторегістраторами, з проханням надати відео для встановлення обставин аварії, у якій загинула молода дівчина. Правоохоронці відкрили за цим фактом кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. За попередньою інформацією, водій поспішав разом з дружиною у пологовий будинок в Ужгороді. Водія доставили до лікарні для медосвідування на вміст алкоголю в крові. Водій, який намагався підкупити патрульного поліцейського, визнаний винним у наданні неправомірної вигоди. Встановлено, що в лютому 2018 року мешканець Мукачівського району, намагаючись уникнути відповідальності за порушення правил дорожнього руху, запропонував та надав інспектору патрульної поліції неправомірну вигоду. Поліцейський не дав себе підкупити та зафіксував факт дачі хабара. Наразі вироком Ужгородського міськрайонного суду угоду про визнання винуватості затверджено. Обвинуваченого визнано винним, засуджено та призначено покарання у вигляді штрафу 8500 гривень. В одному з ресторанів Мукачева троє хлопців напали на відвідувачів закладу з ножем та пістолетом. Сталося це по вулиці Миру. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група. У результаті конфлікту молоді хлопці нанесли двом відвідувачам тілесні ушкодження. При цьому у них був пістолет для відстрілу, гумових куль та ніж. Після бійки причетні до злочину хлопці втекли. В ході розслідування правоохоронці кримінальної поліції Мукачева встановили осіб, які обґрунтовано підозрюються в хуліганстві. Ними виявились двоє мешканців села Клячаново, а також один хлопець з Мукачева. За цим фактом у поліції розпочали кримінальне провадження за фактом хуліганства із застосуванням зброї чи іншого предмета. Уже скоро патрульна поліція, ймовірно, вийде на вулиці Виноградова. Днями відбулася робоча зустріч голови Виноградівської РДА з начальником відділу кадрового забезпечення управління патрульної поліції в Закарпатській області Андрієм Даскалюком. В ході зустрічі обговорили перспективу територіального обслуговування патрульної поліції Виноградівського району. Окрім того, обговорили і можливості проведення роботи серед студентської молоді району з питань можливого працевлаштування в патрульній поліції Виноградівщини. На Закарпатті контрабандисти намагалися переправити в Угорщину майже 7 тисяч пачок цигарок через водний канал. Контрабанду виявили прикордонники відділу Горнглаб Мукачівського прикордонного загону. Порушники намагалися зробити це по водному каналу Чорунда. Всього для переправки в Угорщину було підготовлено 9 великих пакунків з сигаретами. Помітивши прикордонників, контрабандисти втекли, залишивши пакунки за 50 метрів від держкордону. Вилучені сигарети буде доставлено в органи Державної фіскальної служби в Закарпатській області.
У Мукачеві на вулиці Прящівській патрульні зупинили нетверезого водія «Мерседес-Бенц». Він погодився пройти тест на рівень сп'яніння на місці. Чоловік поводив себе спокійно і нічого не заперечував. Драгер показав 2,67 проміла алкоголю. Кермувальника вже позбавляли за аналогічне порушення права керування. Загалом за добу в області трапилося 4 ДТП, три з яких в Ужгороді, одне на трасі Київ-Чоп. Та задокументували два випадки керування на підпитку. У Держприкордонслужбі підрахували, що з України видворено 40 тисяч іноземців-правопорушників. Підрахунок вели з 1991 року. Також затримано було близько 150 тисяч нелегальних мігрантів. Та 180 тисяч людей не змогли пропустити, оскільки вони були майже потенційними незаконними мігрантами. За даними Державної прикордонної служби України, спроби мігрантів незаконно перетнути кордони зменшилися за 2015-2017 роки. У 2015 році зафіксовано 1807 таких осіб, у 2016-му – 1040 осіб, у 2017-му – 886. З 2008 року на кордонах з країнами ЄС вдалося зменшити кількість спроб порушення кордону незаконними мігрантами на 10%. 5,5 тисяч молодих дерев висадили на Берегівщині. На Закарпатті триває акція «Майбутнє лісу в твоїх руках», яку щовесни проводять лісівники області. До посадки традиційно долучилися місцеві школярі. Як це відбувалося у Берегівському лісгоспі, дивіться в наступному сюжеті. На яку глибину садити дерево, яка повинна бути між ними відстань у рядку, та як правильно коріння саджанця присипати ґрунтом, найкраще знають про це лісівники. Тож жодна посадка не обходиться без традиційного майстер-класу. Яма має бути десь приблизно 30 на 30 сантиметрів. Розпушуємо землю внизу і ставимо саджанець. Ставимо саджанець, припушуємо. Стараємося направити крону дерева вверх, щоб росла прямо. Вправно висаджує молодий дуб і школярка Ванеса, адже своє перше дерево дівчина посадила в 5 років. Цю акцію ми прийшли, щоб дерева посадити. І я вже дуже багато дерев посадила з татом. І я знаю, як треба, і люблю дерева. До таких зелених акцій школярі завжди долучаються залюбки. На думку дорослих, вони привчають молодь з юних років любити та берегти природу. Думаю, що наші діти сільські вже розуміють, що треба ліс беречь. Будуть діти сажати дерево, вони більше будуть їх охороняти і навіть другим не дадуть ламати ліс. Акція «Майбутнє ліс у твоїх руках» проходить на Закарпатті щовесни вже багато років поспіль, ініціюють її традиційно лісівники. Ця акція відбувається по Закарпатській області, це 15-річчя на сьогоднішній день. Лісгосп узяв, вичистив ці ділянки, які заросші були чагарниками, ожиною. І проводимо висадку дуба звичайного і ясіня звичайного. 5,5 тисяч саджанців різних порід, переважно дуба, оселяться на ділянці площею в 1 гектар. 4 ряди буде дуба, 2 ряди буде ясіня, 1 ряд буде липи і 1 ряд буде черешні. То виходить така в нас формула. Липа з черешню є супутніми породами дуба. І ясінь – це теж як супутня порода дуба. Ясінь підганяє дуба, черешня теж підганяє дуба із липов. Вони допомагають йому скоріше зростати. Ця місцина здавна славилась своїми дібровами. Науковці вважають цю територію насправді унікальною. Кажуть, нині головне завдання – зберегти цей статус. Береговські діброви унікальні. В Закарпатті з дубом черещатим у нас два дуба росте – дуб скельний і черещатий. На рівнині дуб черещатий. Всі діброви, які тут є, вирубані у 1870-73 році, коли відкрили залізну дорогу, тоді всі діброви вирубали і відправили у Європу. І ці всі діброви чехи створили штучно методом посіву жолудів. За словами лісівників, 95% нині висаджених дерев повинні прийнятися. Вже через кілька десятків років ця молода галявина перетвориться на справжній зелений ліс.
В області провели весняну тулоку в рамках щорічної загальнодержавної акції «За чисте довкілля». Працівники облдержадміністрації сьогодні розчистили територію навколо адміністративної будівлі. Зокрема, навколишні парки, сквери, площу Народну. Близько 200 педагогів закладів освіти прибрали прилеглу територію вздовж руху потягів Ужгородської дитячої залізниці, котра попередньо відкриє літній сезон вже 1 травня. До акції з благоустрою долучилася і моя колега Мар'яна Мартин. У суботу на роботу. Однак замість нудних кабінетів сьогодні працюють на дворі робочий інвентар, граблі, віники, лопати. Чиновники вийшли на щорічну тулоку, розповідають, прибирають із чудовим настроєм. Замітали, прибирали сміття. Не було нам складно, ми все задоволені, йдемо на суботник, раді, щоб було чисто, в нас гарно прибрано в парку. Прибрали скверики поряд з будівлею обласної ради, збирали сміття, підкопали дерева, пропололи бур'яни та пофарбували бордюри. Заступник голови обласної адміністрації каже, чимало працівників установи зголосилися взяти участь у суботньому прибиранні. Весняний настрій, традиції зберігаються, вони прекрасні, тому що суботник – це краса, це чистота. Так що ми виходимо щорічно. Як годиться, після кожної роботи на працівників чекала винагорода. Цього разу традиційний бокрач за особливим рецептом начальника департаменту агропромислового розвитку ОДА. Щоб бокрач для того був вкусний, значить треба дуже довго варити на малому огньові. Після роботи пішли два котілка бокрача, люди, бачите, гарно убрали, попрацювали, молодці, гарно прочистили територію. Я думаю, що ще треба повторити раз, і так парки ми будемо чистити, думаю, постійно. Кілька годин плідної праці і результат очевидний. Суботня робота всім на користь. В Ужгороді розцвіли сакури, однак не ті, що звичні, з рожевим цвітом, а справжні японські вишні. Як виглядають дерева, які не тільки радують білим цвітом, а й плодоносять, знають мої колеги. Чудові низькі дерева з дрібним та рясним білим цвітом милують око ужгородців по вулиці Раковці. Однак мало хто знає, що це за дерево, це, як виявляється, сакура. Дуже багато гостей-туристів запитує, чому в Закарпатті і в багатьох закарпатських містах сакури рожевого кольору, адже у більшості Японії і знамениті вашингтонські сакури, найбільш насадження в світі, вони білого кольору. Справжній колір сакури, звичайно, білий, адже це японська вишня, і, звичайно, у природі в дикому вигляді вона росте і цвіте білим кольором. Всі звикли, мають такий стереотип, сакура має бути красива, пишна, рожева, але це декоративна сакура. Я вважаю, що дуже добре, що можна порівняти різні види, які ростуть у місті. Крона дерев тягнеться до гори, зовні вони нагадують груші або сливи. Унікальність білих сакур в тому, що вони, на відміну від рожевих, плодоносять. Крім трьох дерев білої сакури, які розміщені по вулиці Ракоці, ще в Ужгороді можна її знайти у ботанічному саді. А унікальність дерева полягає в тому, що після цвітіння вона плодоносить, і плоди активно використовуються в кулінарії. Цікаво, які ж на смак плоди. Федір Шандур розповідає, якось вдалося скуштувати справжню японську ужгородську вишню. Ми навмисно пішли в червні і з'їли. Кисловато-солодковата. Звичайна вишня. Квіти цієї сакури мають чистий білий колір, цвіте дерево близько тижня або навіть менше. Тож тим, хто хоче побачити унікальну вишню у цвіті, варто поквапитись. Ну а плоди білої сакури скуштувати можна буде уже в червні. Таким було останнє повідомлення суботи, а вже завтра о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів» моя колега Вікторія Росул розкаже про наступне. Нарешті починають сподівання на відремонтовані дороги. Тариф удвічі, платити більше за воду. Сприяння підприємцям, звернення та очікування. Рання городина, овочева столиця Закарпаття. Квітнемо, довгоочікувана весна. На цьому в мене все. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. Вдалого вам продовження вихідних. До зустрічі на цьому телеканалі. І традиційно ці порікажу вам. Бувайте!